всіх, хто має честь носити це гордо ім'я Володимира. З ним Ангела, якщо ви кинули на Ютубі, то шановні, зі святом вас! І почувайте, і в принципі, сьогоднішній вікенд вже такий вже розпочався, що вчора десь він так вже на тому, я думаю, розійдеться. Ми не будемо сьогодні у вишиванках. Я думаю, я зараз передав просто слово своєї чарівній шабутниці, оту на цій сцені Марії. Отож, отож. Ще раз всіх вітаємо зі святом Володимира. Я думаю, що вчора почали, сьогодні продовжили, завтра бажаю вам не закінчити. А окрім того, сьогодні така національна вечірка, тому що вишиванка, хтось помішки вжитися. Для чого? Для того, щоб розказати вам, що українська це мова. Я думаю, що ви це всі вперше знаєте. Тільки мовне питання, яке категорично знає, і мовне твору вирішили з'явити свою аполітичну позицію. І, власне, сьогодні побачити сучасну вірку, сучасну українську мову. І не тільки ми спілкуємося українською, хоча дуже часто звертаємо російські, англійські слова, але англомовні люди представляють свою мову. Інших людей, інших національностей, які спілкуються українською мовою. Отож, ваша увага, будь ласка, на екран. Кивоє, ніхні рада. Тихо. Ага, чуєш ти там? Гори-гори, він тебе не зрозуміла. Такі! Попросимо красиві. Яка національна мова? Так, тут знову не підкоментовуєте. Я можу просто задавати два запитання, а ви не будете відповідати. Я ще ви спілкуєтесь українською мовою, так? Ломочки з якою мовою. Ось, бачите, щирий український англомовний чоловік. Окей, і нарешті можна стартувати нашу віру. Я люблю моїх Украї...
Я вчу українську мову, тому що українську мову вчу вдома. Привіт, мене звати Оля. Я тут вчу українську літературу і політику. Я хочу обмовляти українську. Мені звати Тревор. Я хочу бути істориком України, тому що вона дуже цікава Україна. Коли ми читаємо новини і читаємо, що
що його займати, активно займати і використовувати під свої наші рідні українські рифми. Тож десь вони мають в нас тут з'явитися. В нас надається зараз, точніше, я замовчую за гуртом наш рідний